профспілковий комітет залізнорудного комбінату ще 20 березня звернувся до правління залізнорудного комбінату про те, що колективи киплять, про те, що треба підвищувати рівня заробітної плати. Воно вже давно зріло, але так від правління так і не вийшло ніякого, так сказати, рішення про те, що треба підвищити рівень заробітної плати. Люди, і вони довічаю дійсно доведені, і ми підтримуємо це справедливе рішення про те, що сьогодні держава підвищує ціни, а власники за 2016 рік отримали доволі великі прибутки для того, щоб можна було поділитися з тією людиною, яка спускається на глибину 1300, навіть вже і глибше, і яка дійсно сьогодні по тим цінам, вона жебракує. Бо згідно даним ООН, якщо людина менше отримує за свою зміну, одну робочу зміну, менше ніж $5, то вона живе за межею бідності. А в нас 3,2%. Ситуація така, що і вчорашня, ранішня зміна, і друга зміна не повернулися наверх. І знову ж таки ті вимоги, значить підвищувати рівень заробітної плати. Значить, всю ніч були перемовини із директором Євраз Суха Балка. Вони повинні звернути якраз на це увагу, бо ситуація дійсно може вийти, бути некерована. І вона може перерости з економічних вимог до політичних. Чого б це не хотілося сьогодні в нашій нестабільній ситуації в державі.